Друзья, сейчас попробую объяснить, что произошло. Значит, вот этот автомобиль, он уходит. Короче, смысл заключается в том, что за крайнюю поездку мы привезли 6 автомобилей. Но пацанам на ноль мы пообещали, оказалось вчера вечером, что 7. Вот когда начали сейчас писать акты приема передач на раздачу автомобилей, мы поняли то, что у нас не хватает одного автомобиля, очень жесткий дефицит, а парни на него уже вот просто сильно рассчитывают. В общем, не буду затягивать. Скорую помощь мы намутили. Со скорой помощью у нас еще осталось 43 тысячи гривен. Тех, которые есть у нас в фонде, это приблизительно там чуть больше 1000 евро, 1300 где-то так. Так вот, машина в среднем стоит 5-5,5. У нас дефицит в районе 4000 евро. Я знаю, что уже все, як то кажуть, українською мовою виснажені. Дуже хочеться допомогти хлопцям. Боротьба йде за отакий от Іль-200. Ось такий. Ось він один, ось він другий. А ми щось подумали, що у нас їх три, а по факту у нас їх два. Ну, тут не тяжко загубитися в цьому царстві цих джипів, якщо розвернутися. Отам от взагалі їх ще штук 12 стоїть, ці готові на удачі. Ну, тобто мається на увазі, це притягнули хлопці автомобілі сюди з нуля. Зараз, що зможуть, відлагодять, відправлять обратно. Але треба закрити питання, не вистачає ще одного автомобіля хлопцям. Тому дуже прошу, не будьте байдужими. Реквізити є. Сьогодні виїжджаю. Знову розумію, що буде безсонні ночі, але я також розумію, якщо ми не зупинимо ворога на нулі, то завтра ворог прийде сюди і буде розповідати, що нам робити, як нам робити в дуже некомфортній для нас позі. Особисто я цього не хочу. Слава Україні!